Тут розрахунок, все на місці, виконував бойовий наказ. Дякую те. Вижив. Смішного мало, хто буде бачити це відео, хай привітає нас з днем народження. Це відео одне з перших нам показує 33-річний Богдан. Військовий нещодавно повернувся з фронту. Пригадує, як тоді під постійними обстрілами виконували бойове завдання. Що виживуть після останнього прильоту, не вірив ніхто. Та всі хлопці врятувалися. Богдан того страшного дня зазнав першої контузії. Чесно кажучи, точно не знаю до сих пір, що це були за ракети, але вірогідно, якийсь смерч чи щось таке. Досить таке потужне, тому що три поверха склалося, І ми тоді ледве відкопалися звідти. І таких ситуацій навіть на пальцях рук Богдан злічити не може. Проте запевняє, зламати бойовий дух хлопцям ворогу не під силу. У мене в підрозділі є сержант, який включав їм через колонку до них звернення. Що, мол, русський, здавайся, і таке інше. Тобто, трошки на них тиснув психологічно. Це зараз Богдан справжній воїн, а до повномасштабного вторгнення військового досвіду не мав. Пригадує, довгий час працював на державній службі у Міністерстві економіки та Національному агентстві з питань запобігання корупції. Та 24 лютого змінило його життя, як і мільйонів українців. Вирішив добровільно стати на захист рідної землі. Служба на південному напрямку була не з легких, пригадує військовий. Найважче би були в населеному пункті Давидів Брід. Ми тримали кругову оборону цього населеного пункту. Підрозділ був на позиціях 16 днів. Це був такий найскладніший період, але підрозділ показав себе дуже добре. Ми вийшли практично без втрат. Були тільки декілька поранених. Якщо взяти по завданням, по складності завдань, то, напевне, це наша робота в районі Борислав-Золотобалка. Коли ми виходили вже на берег Дніпра. Це виставлення там спостережних пунктів, робота з населенням, певні фільтраційні заходи. По складності це, напевно, було більш найскладніше, ніж власне бої. Стримувати ворожу навалу, а найголовніше – берегти кожне життя. Те, за що постійно хвилювався і над чим працював Богдан. Найважче, напевне, це зберегти людей. Я був заступником начальника підрозділу. Це практично основне завдання. І важко одночасно знайти баланс між виконанням завдання максимально ефективним і тим, щоб зберегти людей. І навчити їх, в першу чергу, берегти самих себе. Тому що саме не найбільша навіть кількість втрат або якихось ситуацій пов'язана з тим, що люди легковажать, особливо якщо довгий час вони перебувають на лінії зіткнення, якщо вони довгий час виконують бойове завдання, вони розслабляються, вони звикають до небезпеки. Складнощів у боях додає і масове замінування території росіянами. Ворог часто вдається до хитрощів і готує підступні пастки. Є магістральна дорога, вони її взривають десь 8 метрів і аж до самого нульового рівня дороги. Що вони роблять? Справа, зліва від неї машинами накатують ґрунтову дорогу, якби об'їзд. І він виглядає абсолютно безпечно, як такий, що постійно використовується. І вони його заміновують. І хоча в наших військових чимало успішних боїв, проте ворог швидко вчиться, каже Богдан. У них дуже шкульгає взаємодія. І ми порівнюємо взаємодії між підрозділами різних відомств і так далі, ми їх дуже сильно переважаємо. Переважаємо у вмотивованості бійців. Подекуди багато їхніх підрозділів переважаємо і в навченості теж. Хоча у нас теж є на чим працювати в цьому плані. Але є велика проблема з одним таким моментом, з тим, що ворог дуже швидко вчиться. Наприклад, минулий рік була перевага у нас в ППЛА. Зараз цієї переваги немає і вже перевага на їхньому боці. Тому оснащення і насичення військ безпілотними засобами, FPV-дронами – це дуже важливо. І це те, над чим треба працювати постійно. А на цих світлинах – захід сонця. Богдан фотографував на пам'ять чи не кожен із них. Усміхнувшись, пригадує і кумедні випадки з фронту. До прикладу, як росіяни маскують в окопах все, що награбували. На одному з спостережних пунктів ми часто займали окопи противника.
покинуті, і навколо них там була віднайдена плазма, закопана в землю вертикально для збереження, напевно, кращого. Ну і часто такі речі там знаходили. Богдан зізнається, що його часто запитують, коли буде перемога. На це питання має чітку відповідь. Тоді, коли кожен з нас зробить крок їй назустріч. Усвідомлення того, що ця війна йде не 2 роки і не 8 років, а вона йде вже 300 років. І коли ми усвідомимо екзистенційність цього конфлікту, те, що стоїть питання нашого існування як народу, тоді кожен зробить те, що він повинен зробити, і ми переможемо. З вірою у перемогу з Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». Але для цього